Вітаю вас! Ефіра ТВ продовжить програма «Сумдепу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету, і творчий колектив якої вітає прекрасну половину людства зі святом весни і кохання. Черговим етапом знайомства абітурієнтів міста і області зі структурними підрозділами СумДПУ імені Макаренка стало проведення Дня відкритих дверей у навчально-науковому інституті фізичної культури. За словами першого проректора університету, професора Любові Пшеничної, йому невдовзі 40 років, і він вже став своєрідною візитівкою Сумського державного педагогічного університету завдяки успіхам студентів і випускників на найпрестижніших міжнародних змаганнях і найбільшій серед інших інститутів і факультетів СумДПУ кількості викладачів, які мають вищу професійну відзнаку – звання «Заслужений». Директор Інституту фізичної культури, кандидат педагогічних наук, доцент Михайло Ляной ознайомив старшокласників і їхніх батьків з матеріально-технічною базою і потенціалом очолюваного ним навчального закладу, переліком тих спеціальностей, за якими ведеться навчання, досягненнями представників Сумського інфізкульту на всеукраїнських студентських олімпіадах і конкурсах студентських наукових робіт, кількість яких з кожним роком невпинно збільшується. Звичайно ж, не оминув Михайло Олегович своєю увагою успіхи студентів і випускників інституту на Олімпійських іграх, чемпіонатах світу і Європи, всесвітніх універсіадах, наголосивши на тому, що далеко не усі спортивні зірки починали навчання у такому статусі і ставали чемпіонами у співпраці з цілою когортою тренерів вищої кваліфікації. Розповів директор Інституту фізичної культури про правила прийому до навчального закладу, відзначивши, що ті, хто вже має вагомі успіхи у спорті вищих досягнень, вже мають не менш вагомі бонуси для конкурсних балів під час вступної кампанії. Немає жодного сумніву у тому, що переважна більшість сьогоднішніх гостей на Дні відкритих дверей в Інституті фізичної культури СумДПУ імені Макаренка вже восени поточного року поповнять спочатку студентську макаренківську родину, а невдовзі і гурт спортивних зірок Сумщини і України. Минулої середи відбулося справжнє свято для студентів і викладачів СумДПУ імені Макаренка. Відкриття після капітального ремонту спортивної зали у центральному корпусі педагогічного університету. Ще на підході до оновленої спортивної зали головного навчального корпусу університету відчувалося, що будівельники попрацювали на славу. Реанімували прохід до зали безпосередньо від сходинок на третій поверх, замінивши двері у лекційних аудиторіях і викладацьких кабінетах кафедри спортивних дисциплін і фізичного виховання. Ремонтні роботи тривали з липня минулого року, і якби не вкрай пошкоджений дах, а на нього не ступала нога будівельника майже піввіку, з моменту побудови університетського містечка на Роменській на початку 70-х років минулого століття, то об'єкт був би зданий ще до нового року. Втім, не поспішили, і результат більш ніж вражаючий. У залі все абсолютно нове. Повністю відремонтований дах, нова система опалення, енергозаощаджувальне освітлення, сучасні віконні системи, відмінної якості підлога, новенькі волейбольна сітка зі стійками, а також баскетбольні щити з кільцями. Словом, повномасштабне загальноуніверситетське свято. Дозвольте всіх нас привітати з історичною подією в нашому університеті. Ми сьогодні відкриваємо після капітального ремонту наш ігровий зал центрального корпусу. Ця зала не знала 47 років капітального ремонту. І ось сьогодні, завдяки спільним зусиллям, перш за все я хочу подякувати за ці спільні зусилля міністра освіти і науки України Лілію Михайлівну Гриневич, яка дійсно каже про нову українську школу, яка каже про те, що треба приділяти увагу підготовці вчителя. І це не просто слова, а ви бачите, це конкретні справи. Ми завдяки зусиллям народного депутата України, нашого випускника Олега Вячеславовича Медуниці, ми змогли отримати кошти для капітального ремонту взагалі університетської бази. І ось п'ята частина тих коштів, які ми отримали у 2018 році від Міністерства освіти і науки України, вкладена сюди в цю залу. Я би не хотів, щоб ви сприймали сьогоднішню подію як просто відкриття спортивного залу. Ми зробили так, що у нас вперше в цьому році, в минулому році, вірніше, система
ніж вищі школи педагогічні. Так не може бути. Тому ми розпочали, в тому числі з моєї ініціативи, масштабне реформування системи підготовки педагогічних кадрів. Тому це не просто відкриття спортивного залу, це відродження системи підготовки педагогічних кадрів, це відродження Сумського державного університету. І якщо все буде так, як ми задумали, то за найближчі 10 років ми цю програму амбітно можемо реалізувати і зможемо готувати вчителів для нашої Сумщини в значно кращих умовах, значно кращої якості, якщо все у нас так піде по плану, як ми задумали. На зміну урочистостям одразу ж прийшли спортивні будні. З нагоди відкриття оновленої спортивної зали відбувся розіграш Кубка ректора з волейболу за участі 4 команд. Господарів представляли студенти педагогічного університету і спортивний клуб «Прометей», за який грали викладачі спортивних дисциплін. Гостями стали волейболісти спортивного клубу «Старт» і команда Сумського національного аграрного університету. У двох напівфіналах до 3 перемог перемагають «Прометей», який у 4 сетах взяв гору над командою «Снаву», і студенти педуніверситету. Вони з таким же рахунком запропонували «Старту» взяти участь лише у втішному фіналі. Останньому не пощастило, і боротьбу за 3 місце вони у 5 сетах програли аграріям. Що ж до головного фіналу кубкового турніру, то досвід «Прометея» переважив студентську завзятість – 3-1. Ректор педагогічного університету професор Юрій Ляной цими днями побував на заняттях з хореографії у кількох залах, аби оцінити якість ремонтних робіт, проведених у них за кошти міського і обласного бюджетів. Почав Юрій Олегович з 2 хореографічних зал, відкритих у приміщенні, де раніше була університетська друкарня. Довгий час воно не використовувалося, а завдяки ініціативі подружжя заслужених працівників освіти України Ірини і Станіслава Тригубів, які понад 15 років тому пов'язали своє життя Сумським педагогічним університетом, ставши засновниками відкриття в кузні педагогічних кадрів Сумщини спеціальності хореографія, в СумДПУ забули про оренду приміщень балетних класів палацу для дітей та юнацтва для проведення академічних занять зі студентами різних курсів. Ректор допоміг з коштами. Значний обсяг будівельних робіт був виконаний зусиллями самих викладачів і студентів. А що стосується віконних систем і освітлення, то це внесок депутатів Сумської міської ради, які з розумінням поставилися до прохання керівництва університету сприяти покращенню матеріальної бази. Не лишилися осторонь багаторічної хореографічної проблеми сумських педагогів і депутати Сумської обласної ради, надавши аналогічну допомогу для ремонтних робіт у хореографічній залі одного з університетських гуртожитків, де заняття зазвичай проводить старший викладач кафедри хореографії та музично-інструментального виконавства Анатолій Максименко. До керівництва університету і дирекції Навчально-наукового інституту культури та мистецтв приєдналася того дня заступник Сумського міського голови, депутат обласної ради Віра Мотричко, на власні очі побачивши результат освоєння коштів, інвестованих у освіту і культуру одночасно. Відремонтовані приміщення просторі, світлі, теплі, а відтак займатися тут вельми комфортно. Від побаченого дуже в захваті. Бачу, куди використовуються кошти обласного бюджету. Я дякую і ректору університету, і всім, хто долучилися, і Тригубам Ірині Васильовичу, Станіславу Вікторовичу, за те, що вони звернулися до обласної ради, і ми змогли допомогти. І вважаю, що на високому рівні йдуть викладацькі заняття, і взагалі я бажаю успіху університету, бо це такий невеличкий юбілей. Я вважаю, що ще їм бажаю розвитку і всього самого найкращого. А випускникам бажаю бути завжди успішними і видатними людьми. Більше 10 років ми орендували хореографічні зали в палаці дітей та молоді Сумської міської ради. А сьогодні ми вже маємо в нашому педагогічному університеті 3 окремих хореографічні зали завдяки зусиллям і викладачів, і студентів університету, і окрема подяка за те, що до цієї справи долучились депутати Сумської міської ради. Я дуже
вдячні нашому меру Олександру Миколаївичу Лисенку і всім депутатам міської ради, що на два хореографічних зали ви виділили кошти в розмірі 190 тисяч. Ми змогли на ці кошти поміняти всі вікна, зробити нове освітлення ледовське. Крім того, я хотів би ще подякувати за третій хореографічний зал депутатам Сумської обласної ради і особисто Віру Володимирну Мотричка, які також виділили 100 тисяч для наших хореографічних залів. І сьогодні у нас тепло, у нас сьогодні затишно, і ми маємо можливість навчати і українських студентів, і студентів з Китайської Народної Республіки. Завершить нашу програму інформація про спортивні успіхи студентів і випускників педагогічного університету. Турецький «Самсун» цими днями приймав чемпіонат Європи зі стрільби з лука у приміщенні, і представники Сумщини здобули на ньому кілька нагород. Так, випускниця магістратури Інституту фізичної культури педуніверситету Лідія Січеникова у індивідуальних змаганнях жінок здобула срібну нагороду, програвши фінал росіянці Саяні Церемпіловій. Сумченка Поліна Радіонова у бронзовому фіналі поступилися іншій лучниці з Росії Інні Степанцовій. Студентка Інституту фізкультури педуніверситету Анастасія Павлова стала шостою, а уся українська жіноча трійця здобула бронзові нагороди. Українська чоловіча збірна, у складі якої разом з львів'янином Юрієм Гавелком і харків'янином Віктором Рубаном стріляв випускник СумДПУ імені Макаренка Владислав Лісняк, посіла друге місце слідом за росіянами. А от студент Інституту фізкультури педуніверситету чернівчанин Іван Кожукар виграв юніорський фінал у росіянина Ігоря Григоренка, ставши чемпіоном Європи. Минулої суботи в Києві відбувся міжнародний турнір зі змішаних бойових мистецтв серед професійних бійців WWFC-14. У одному з файтів взяв участь заслужений майстер спорту з Панкратіону, 24-річний випускник Інституту фізкультури педагогічного університету Кирило Горобець, який до цього, починаючи з 2015 року, відтоді як виступає як професіонал, встиг провести 8 поєдинків і лише у одному зазнав поразки. Суперником сумчанина, який представляв клуб «Шторм», став 38-річний азербайджанець Гасан Азізов з бакинського клубу «Бута Файт», у активі якого 4 перемоги у 6 проведених боях. Власне, за регламентом цей файт не відбувся. Вже у кінцівці другої хвилини першого раунду Горобець, провівши до цього кілька атак, спромігся провести вкрай складний, а тому доволі унікальний технічний прийом «Банана-спліт». І його суперник змушений був просити про зупинку бою. Тож тепер статистика виступів на професійному ринзі вихованця заслуженого тренера України Сергія Чередніченка – 8 перемог у 9 проведених файтах. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемось в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій з життя сумського педагогічного. Бувайте!